Вітаю, шановні гравці серверу Quant. Хочу повідомити вам, що сім'я КФТМ запрошує вас у свій бар Yellow Jack на грандіозну вечірку у цю п'ятницю, 19 травня о 21:00. Бар знаходиться біля селища Sandy Shores, неподалік шосе М2. Запрошуємо всіх бажаючих, ми гарантуємо вам веселий настрій та цікаве проведення часу. Вас чекатиме розіграш 200 тисяч доларів, музика, танці, нові знайомства, веселий бармен, конкурси і квести. Вхід безкоштовний, націнка на алкоголь нульова. Все, що від вас потрібно, запас хорошого настрою і фізична присутність. Розкажіть про цю вечірку друзям та рідним. І 19 травня о 21:00 ми будемо очікувати вас в нашому барі. Ну а якщо ти не граєш на сервері Quant, то саме час залетіти на нього, і для цього усе необхідне ти знайдеш в описі під цим відео. І не забувай про мій промокод LUTO, який дасть тобі бонус до рівня і 50 тисяч ігрової валюти. Також прошу зацінити мій крайній відос про будні на сервері Quant. Він зібрав незаконно мало переглядів, а відос вийшов годним. Тож дякую всім за увагу, до зустрічі в барі Yellow Jack.